На Київщині загальмувала відбудова Мощуна. Село було майже вщент знищене. Бої між росіянами та нашими військами тривали саме на його території. Відбудувати все мала держава в рамках урядового експерименту. Та у серпні Кабмін виділив гроші для Київщини лише на багатоповерхівки в Бородянці. Жителі Мощуна поскаржилися фактом, що відбудову їхнього житла відклали у довгий ящик. Наші журналісти спробували розібратися в ситуації, і саме з початком нашого розслідування робота влади пожвавилася. Про те, що відбувається під Києвом, далі у сюжеті. Анна Сівальнєва показує нам, що лишилося від її будинку. Це наша літня кухня була, це в теплу пору року ми тут проводили час. Тут страшне, це страшне. Він згорів 7 березня. 7 березня в нього його навіть відмородерити не встигли. Тут на території садового товариства родина прожила 4 роки. Коли бої перемістилися в Мощун, встигла врятуватися. Разом із чоловіком повернулися вже на руїни і влітку почали збирати документи на відбудову. Програма «Є відновлення», за якою держава компенсувала 200, а нині вже до 500 тисяч гривень, їм не підходить, адже знищене все. Тож Анна, як і багато мешканців села, зраділи, коли уряд включив Мощун до експериментальної відбудови. На відновлення подали майже 600 заявок, та усе зупинила бюрократія. Найбільше в Мощуні від російських обстрілів постраждала та частина, де розташовані садові товариства. Тут майже не лишилося жодної вцілілої хати. Однак із відбудовою є проблема, оскільки це нібито й Мощун, але ні. Формально ці садові товариства не є частиною села. Вони мали приєднатися сюди до війни, але не встигли. Генеральний план приєднання садових товариств до села розробили 2019 року, та до наступу затвердити його не встигли. Нині ухвалювати земельні питання неможливо, адже Мощун належить до Гостомельської громади. Її голову росіяни вбили, а військова адміністрація в правах обмежена, тож земельних питань не вирішує. Змінити ситуацію можна лише на рівні вищих ешелонів влади, а там не поспішають. До того ж, у більшості мешканців проблеми із документами. До агенції з відновлення вже подали більше 140 заявок. Це ті люди, які мають повний пакет документів. Ми на сьогоднішній день маємо 70% людей, які не можуть не податися по Є-відновлення і подати документи на поточні або капітальні ремонти. Олеся живе тут майже 17 років. Весь цей час родина зводила будинок та оформити і ввести в експлуатацію не встигла. Не існував, існує і досі, але мені кажуть, нема документів, нема будинку. Я кажу, ну він же є. Нема документів, значить його нема. Нині жінка тягає арматуру сама. Адже за будинок не береться ані держава, ані великі міжнародні фонди. Не хочеться згадувати. У Ніни Петрівни, яка живе в самому центрі Мощуна, документи на п'ятикімнатну хату просто згоріли, бо лишились у будинку, який знищили росіяни, розповідає її донька. Документи згоріли. Ще до війни вони були готові, а потім, коли почалася війна, вони тут згоріли сумочкою. Ну, зараз ми відновлені. Жінка живе в маленькому будиночку, який звели волонтери, та все ж сподівається, що держава виконає обіцянку. Ми були зразу ж. Ми приїхали і чули це. І чули по телевізору, що Мощун і Бородянка в першу чергу. І що? А тоді кінець, все. Розмови про відбудову призупинились після урядової постанови, яка вийшла у серпні. Там Мощун згадують, але гроші на його відбудову агенції з відновлення не виділяють. Уже місяць факти пишуть листи агенції з проханням роз'яснити ситуацію. Спочатку нам відписали, що місцева влада не подала документів, та потім з'ясували, що це не так. Ми по Бородянці подали, і вони запускають уже тендери, якщо не помиляюсь, 17 тендерних процедур. Також по Мощуну одночасно ми подавали, але по Мощуну є проблематика, тому що дуже багато постраждалих об'єктів, будинків не потрапляють в населений пункт Мощун. Уряду виділено тільки на Бородянку, на Мощун поки що не виділено. Посадовець у службі відновлення неофіційно повідомив фактам, що усі чекають на гроші від уряду саме на Мощун. А місцева влада каже, що розмірковує, як зарадити у цій непростій ситуації. Частину помешкань хочуть відбудувати за програмою «Є відновлення», але якщо у людей усе гаразд з документами, а далі чекати законодавчих змін, які вирішать решту проблем. Місцеві поки щось доводять до ладу самотужки і за власний кошт, адже відколи держава оголосила, що відбудує село, благодійна допомога Мощуну фактично припинилась.
фонди, як дізналися, що у нас ми потрапили в програму відбудови, вони сказали, ну все, ми можемо переключитися на тих, кому ми важніші. Влада якось, ну так, не викинула вас з відбудови, а ми її призупинили, така невизначеність. І фонди кажуть, ну так, слухайте, у вас ж це мало бути, всі, як це у вас ще нема? І у нас нема. Ольга Чайко, Христина Гавриш та Володимир Коваленко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».